Виплачувати вищу пенсію почали від сьогодні в Україні. На 74 гривні більше матимуть, зокрема, ті, що отримують мінімальну виплату. Таких в країні більше мільйона. Мінімальна пенсія виросла разом з прожитковим мінімумом, і тепер це 1712 гривень. Хто ще отримає більше, розбиралася Анна Хорошун. Передбачена доплата за понаднормовий стаж. Так от, доплата за понаднормовий стаж в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму переглядається в непрацюючих пенсіонерів. Пенсія з усіма надбавками і підвищеннями, крім пенсії за особливі заслуги, не може бути нижчою. Для інвалідів першої групи 650% прожиткового мінімуму, для другої групи 525% і для третьої 360%. Підвищену пенсію отримують понад 5 мільйонів пенсіонерів. Решті виплати не збільшили, бо вони підпадають під інші категорії. Є категорія пенсіонерів, в які в складі пенсійної виплати відсутні складові, які залежать від прожиткового мінімуму. Цей розмір пенсії не є мінімальним, він не є максимальним. З 1 липня мінімальна пенсія становить 1712 гривень. Підвищили і максимальний розмір пенсійної виплати на 740 гривень. Збільшились і розміри надбавок до пенсії, розповіла Олена Охріменко. Це, скажімо, підвищення інвалідів війни, підвищення учасників бойових дій. Це пенсія за особливі заслуги перед Україною. Це надбавка на діток. Пенсії окремим категоріям перераховують, бо з 1 липня зріс прожитковий мінімум. Роблять це автоматично. Звертатися додатково в державні установи не потрібно. Наступного разу мінімальну пенсію підвищать 1 грудня. Вона складе 1769 гривень. Анна Хорошун, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному.